Я перебуваю під великим і дуже глибоким враженням від Майдану, від того, що я тут побачив, кого я тут побачив. Майдан дуже різношерстний. Люди приїхали з різних регіонів, з різних міст. Вони є представниками різних громадських організацій, політичних партій. Я бачив, як вони можуть між собою сперечатися. Але є декілька речей, які їх об'єднують, які є для них спільними. Перша річ – це якби хтось запитав кожну людину, яка тут присутня, чому вона тут, він би отримав прекрасну вичерпну відповідь. Бо переважно цих людей об'єднує прагнення до справедливості, до чесної влади, чесних судів, до того, щоб держава перебувала в діалозі зі своїм суспільством, для того, щоб вона була підзвітна суспільству. Ці люди представляють різні професії. Вчителі, медики, студенти, селяни, дуже-дуже різних соціальних прошарків, священики, інженери, професори. Але кожен з них вражає своєю громадянською підкутістю, своєю громадянською зрілістю. Це була перша річ. Друга річ – це автентика Майдану. Це той дух, який тут панує, ці люди, те, що вони говорять, як вони думають, вони є всі дуже справжніми, вони є дуже правдивими. Отже, це означає, що вони є вільними у своїх діях, у своїх почуттях. Це те, чого сьогодні Україні найбільше потрібно і чого вона повинна запліднитися, власне, з Майдану. Цей дух автентики, справжності. Тут немає фальші. Люди без фальшу. Вони є правдиві. І третя річ, може, найважливіша, це є готовність до самопожертви цих людей. Я її подивляю, і я впевнений, що в Божих очах вона не минеться даром. Ніхто не знає, що буде. Напруга дуже велика, але той факт, що люди готові віддати за певні ідеали своє життя, за те, що вони готові стояти брат за брата, свідчить про те, що результат цього Майдану позитивний буде обов'язково. Я цього всім нам бажаю. Компроміс є дуже важливою категорією для вирішення будь-якої політичної кризи. Не можна відмовлятися категорично від політичного діалогу. Але я розумію почуття цих людей. Я вчора тут перебував серед них, коли зі сцени лунало запитання, чи продовжувати перемовини з владою, чи виходити з цих перемовин. Я розумію людей. Це не були тільки емоції. Це говорив в них певний глузд, чи певні висновки вони робили з тих попереднього досвіду перемовин з владою, які були безуспішними. Вони не довіряють владі, а компроміс є неможливий без елементарного якогось почуття зерна довіри, що воно в принципі є можливе. Для того, щоб, бодай, це зерно довіри засіяти, бодай трошки, влада мусить піти односторонньо на якісь поступки людям. Лише це може відкрити дорогу для подальшого діалогу і для подальшого компромісу. Люди налаштовані дуже по-бойовому. Я думаю, що це всі відчувають. І якщо влада не отямиться, то силовий варіант, силове протистояння виглядає для мене неминучим. Попри те, що без сумніву воно є небажаним, будь-яке людське життя є найважливішою цінністю. Але, як я сказав, люди готові іти на самопожертву, і влада повинна це зрозуміти, що силовим протистоянням вона кризи не розв'яже.